Вітання всім, хто нас дивиться у цю пору. Ми вже готові розповісти кілька новин, які трапилися сьогодні до цього часу. Тож, якщо хочете бути в курсі подій, не перемикайте. Ендоскопічну операційну відкрили в обласній лікарні. Як вона виглядає? Дні реставрації у Львові. Яку унікальну статую відновлюють майстри? Осінь на Плутоні. У селах Львівської громади безкоштовно покажуть незвичну виставу. Смертельне ДТП на виїзді зі Львова. Сталося близько півночі на дорозі Львів-Брюховичі. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Порш» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок отриманих під час аварії травм 23-річний керманичин марки загинув на місці події. Адже в результаті удару легковик зім'ялому в бляшанку. Від машини залишилася тільки купа брухту. Тож на місці працювали не лише правоохоронці та медики, але й рятувальники, які вивільняли тіло загиблого дія із потрощеної автівки. Всі обставини події встановлюють поліцейські. Ще одна аварія трапилася у Львові на вулиці Головатого. Там водій автомобіля «Опель» не дотримався бокового інтервалу та зіткнувся із «Фольксваген» та припаркованим авто «Шкода». Від удару автівка-винуватця перекинулася на дах. І, як згодом виявилося, спричинив ДТП керманич, якого півтори години до того патрульні зупинили на вулиці Городоцькій за порушення правил дорожнього руху. У нього виявили ознаки алкосп'яніння, але від перевірки він відмовився. Поліцейські також з'ясували, що чоловік вже позбавлений права керувати транспортом, тож на нього склали протокол та постанову за відповідні порушення. А після скоєної аварії на чоловіка повторно склали аналогічні адмінматеріали, а також протокол за ДТП. На Львівщині поліцейські викрили зловмисника, який зберігав дитячу порнографію. Як стало відомо, 53-річний мешканець Стрия одержав доступ та зберігав чимало фото та відео з дитячим порно. Під час обшуків у помешканні чоловіка правоохоронці виявили комп'ютери, де, власне, містилися заборонені файли та інші речові докази. Все вилучене скеровано на експертизу. А тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження. За скоєне Стриянину загрожує до 6 років позбавлення волі. Шахтарям продовжують затримувати зарплату. Напередодні жінки-гірників вийшли на акцію протесту під двері ДП «Львіввугілля», щоб почути від керівництва, коли ж будуть обіцяні кошти. А їх, кажуть, не виплачують ще з квітня. А вже нині голови профспілок вийшли під стіни Львівської ОДА для вирішення цього питання. Детальніше про ситуацію із заборгованістю дізнаєтеся в нашому сюжеті. Затримки зарплати шахтарям продовжуються. Через це напередодні жінки та діти гірників вийшли на акцію протесту під стіни держпідприємства «Львіввугілля» у Сокалі. Вони розповідають, що прийшли до керівництва установи, бо саме вони розпоряджаються коштами від продажу корисних копалин. Зарплатню шахтарям затримують ще з квітня цього року, і борг складає вже майже 300 мільйонів гривень і продовжує зростати. Працівники отримують лише кілька відсотків від свого заробітку щомісячно. Жінки ж кажуть, що цих коштів ледве вистачає, щоб навіть оплатити комунальні послуги. Про інші потреби годі й говорити. Ніхто не питає, чи ми маємо за що платити, чи ні. І зібралися дітей в школу збирати. 1 вересня не за горами. І зрештою, навіть на якесь озеро завести. Тож ніхто не має нічого змоги. І шахтарі, вони всі зарплати получають і благодійність бавляться. А не питають наших дітей, чи вони мають якісь розваги, якісь, а тут благодійність. Вони хочуть закрити нам заборгованість, відповідно забирають державну підтримку вересень-жовтень. Ну, по факту ми залишимося тоді вересень-жовтень взагалі без зарплати. Те, що ми реалізовуємо, вугілля реалізовують, не вистачає на заробітну плату, тому що занижена ціна вугілля. Фінансові труднощі на «Львіввугіллі» самі гірники пов'язують із приходом нового керівництва. У червні контроль над підприємством отримав колишній головний інженер шахти «Лісова» Павло Прокопик. Активісти наголошували, що своїм комерційним директором він зробив Богдана Голінчака, бенефіціара ТОВ «Захід Вуглезбут», який, за словами людей, має кримінальне минуле. Маючи фірму ЗВЗ, вони зараз з новим генеральним директором впроваджують схему відмивання грошей – це схема шахта «Лісова», ЗВЗ і тепер об'єднання. Тобто, маючи підхід до команди, дає команду і возять породу. Ну, деколи ми заглядали в машини, там було чисте вугілля. За словами Павла Прокопика, саме через те, що держпідтримка не покриває усі витрати підприємства і створюються затримки по зарплаті. Тобто, проблеми заборгованості мають вирішувати органи влади.
Якщо ми, наприклад, заробляємо в районі 100 мільйонів, 30 мільйонів, 38 до 40 держпідтримка, це діє лише 140 мільйонів, а 150 мільйонів у нас є фонд виплат заробітної плати. Якщо до цього додати витрати на охорону праці, на безпеку життєдіяльності, електроенергія, однозначно на заробітну плату не вистачає. Гірники кажуть, що зараз вугілля розвантажують ще й по заниженій вартості, що теж сприяє заборгованості. Тому сьогодні вони разом з головами профспілок вийшли на акцію протесту вже під стіни Львівської облдержадміністрації, щоб поспілкуватися з керівництвом області щодо нестачі коштів. Ми грузили по ціні 2400-2500 за тонну вугілля. Десь, будемо казати, підприємство балансувало. І будемо казати, як ми рахуємо, в якому плані було рентабельне. Це була державна підтримка. На даний момент ми ціна занижена до 1650. Всі спираються, що це ринкова ціна, але ж ми всі знаємо, що закупляють вугілля за кордоном по 100 доларів. Однак голови профспілок роботу нинішнього керівництва ДП «Львіввугілля» не коментують. Додамо, що на зустрічі з гірниками як учора, так і сьогодні був народний депутат Юрій Камельчук, який переконував людей, що проблема заборгованості – це прерогатива попереднього керівництва ДП «Львіввугілля». Однак про те, чому зараз здійснюється відвантаження корисних копалин і кошти з цих процесів йдуть не на зарплату людям, а компанії ЗВЗ, що належить комерційному директору підприємства Богдану Голінчаку, він не пояснив, кажуть протестувальники. Сьогодні ж народного депутата шахтаря зустріли вигуками «ганьба», а потім ми взагалі намагалися забрати в нього рупор. Якщо ви хочете в мене щось питати, зачекайте. Почекайте. Ви мені начинаєте. Все, бачите, це моє право. Тому що я привів сюди людей, я відповідаю за це. Представники ЛОДА розповіли, що несвоєчасна виплата зарплатні стосується насамперед заборгованості у розрахунках за відвантажене вугілля. Ми якраз сьогодні згадували про компанію «Укрвуглезбагачення Груп». Це фактично вона є найбільшим боржником перед ДП «Львіввугілля». Сума заборгованості 92 мільйони гривень. Я не хочу точно вникати в передумови, хто, чому і навіщо укладав цю угоду з компанією, яка не має ні працівників, ні оборотів, нічого. Вона фактично була прокладкою. Це питання до правоохоронних органів. Водночас представники профспілок та працівники «Львіввугілля» очікують на погашення частини боргу вже у серпні, бо потім обіцяють додаткові акції. На це у Львівської ОДА є своя відповідь. Це точно не конструктивна позиція зі сторони ДП «Львіввугілля» і профспілок, тому що, перш за все, ще раз наголошую, коли підписувалися певні угоди, які ми зараз спільно думаємо, як вияснити, тому чомусь ніхто не погоджує ні з ДП «Львіввугілля», ні з профільним міністерством. Оце питання перш за все до керівництва ДП «Львіввугілля». Аналогічно, як і по інших заборгованостях. Я ще раз можу констатувати, чи ведеться претензійна робота ДП «Львіввугілля» за відвантажене вугілля, за цей борг. Ні, не ведеться. Нагадаємо, на початку липня люди вже пікетували рішення про призначення Павла Прокопика тимчасовим генеральним директором ДП «Львіввугілля». Вічний вогонь демонтувати чи залишити? У Дрогобичі планують розібрати меморіал слави кладовища радянських воїнів. У народі він більш відомий під назвою «Вічний вогонь». Встановили його ще за часів радянської влади у 74-му році. Ідея перенести цей монумент у місті витала вже давно. І представники громадських об'єднань неодноразово зверталися у мерію з проханням демонтувати меморіал як елемент тоталітарного комуністичного режиму. Після того, як у Львові розібрали монумент слави, це питання знову порушили. Наразі ж у Дрогобичі триває громадське обговорення подальшої долі вічного вогню. Якщо таки вирішать його демонтувати, то на місці проведуть дослідження, знайдені останки перенесуть на цвинтар, а опісля там, ймовірно, облаштують громадський простір. Додамо, що за офіційними даними на кладовищі радянських воїнів розміщені 15 братських могил і 3 індивідуальні могили радянських воїнів. Безпечна медицина. Сучасну ендоскопічну операційну відкрила у Львівській обласній клінічній лікарні. Обладнання закупили за кошти обласного бюджету, ремонтні роботи профінансували меценати. Тож, як виглядає нова операційна та які втручання робитимуть там, дізнавались наші кореспонденти. На базі хірургічного корпусу Львівської обласної клінічної лікарні відкрили сучасну гібридну рентген-ендоскопічну операційну. Тут робитимуть ендоскопічні втручання усіх типів складності. Зокрема, певні оперативні втручання по
і зупинці кровотеч, по видаленню поліпів шлунково-кишкового тракту, можливість проведення оперативних втручань при ахалазії стравоходу. Крім того, це обладнання дає можливість працювати на жовчевих протоках та панкреатичних протоках. Сучасне обладнання дозволить проводити операції малоінвазивним методом, перевагами якого є мінімальна травматизація пацієнта і швидка реабілітація. Операції виконуються без будь-якого розрізу. З допомогою гнучкого ендоскопа ми заходимо в відповідну ділянку шлунково-кишкового тракту, де це нам потрібно, чи це є гастроскопом, дуоденоскопом, через ротову порожнину. Усі втручання відбуватимуться під час безболісного медикаментозного сну під наглядом анестезіологів. Положення пацієнта є на рентген-прозорому операційному столі. Завдяки його мобільності ми можемо регулювати повністю положення, можемо регулювати роботу цієї арки і виставляємо адекватне положення, яке потрібно хірургу інтраопераційно. Завдяки цьому ми маємо надзвичайно якісну Full HD картинку, де отримуємо хороші зрізи. Медики кажуть, на відкриття операційної чекали більше, ніж рік. В нашій клініці виконувалося раніше до ковідному періоді близько 600-700 таких втручань. Завдяки якісній апаратурі, якісна апаратура вона не впливає на кількість, вона впливає на якість роботи. Ми можемо краще візуалізувати і виконувати свою роботу. Безпечніше для лікаря і якісніше для пацієнта. Сучасне ендоскопічне обладнання лікарня придбала за кошти обласного бюджету, а ремонт в операційній профінансували меценати. Якщо разом з обладнанням, то десь до 12 мільйонів гривень, разом з тим, що ми зробили повністю ремонт того приміщення, світильники, от ви бачите, нові сучасні, це реактивна дуга, ендоскопічна стійка. Наразі у новій операційній вже успішно провели понад 30 втручань. Тут готові приймати пацієнтів не лише зі Львівщини, а й усіх куточків країни. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів». У Новому Роздолі на території держпідприємства «Сірка» завершують ремонт західної дамби хвостосховища. Роботи проводять на ділянці завдовжки 350 метрів. Як повідомив директор обласного департаменту екології та природних ресурсів Руслан Гречаник, західна дамба хвостосховища є найбільш проблемною і вимагає термінового відновлення, бо її прорив може спричинити надзвичайну ситуацію техногенного характеру. Більш того, гідротехнічні споруди підприємства розташовані доволі близько до річки Дністер, тож ремонт дамби не лише гарантуватиме безпечне зберігання відходів сірчаного виробництва, але й усуне небезпеку забруднення басейну річки та прилеглих населених пунктів. Ремонтують конструкцію за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Опанувати майстерність реставрації. У Львові вже вдруге проводять майстер-класи з оновлення пам'яток архітектури. Зокрема, зараз протягом 10 днів мають відреставрувати скульптуру, орієнтовний вік якої досі встановлюють експерти. До цього процесу можуть долучитися і пересічні львів'яни, які під наглядом фахівців допоможуть врятувати пам'ятку. У Львові кожен охочий в межах заходу Дні реставрації може опанувати для себе мистецтво оновлення скульптури. Пам'ятник, над яким зараз працюють фахівці, наразі не ідентифікований. Вважається, що це може бути скульптура святого Антонія або ж просто монаха з дитиною. Люди ж, які вирішили взяти участь у реставрації, розповідають, що процес доволі кропіткий. Щищаємо стої нашивування цементу, які були зроблені, як стверджує пан Андрій, я не знаю, на початку 20-го століття. Виводимо бруд, який нашивався теж протягом цих 100 років. Попередньо було виведення солі, але це без нас. Але ми приймали участь в тому, що знімали целюлозу, на якій залишилася сіль. Насамперед учасників цікавить збереження історичної спадщини Львова. Тому цей досвід може їм знадобитися у майбутньому. Хочу для себе дізнатися, як це має робитися правильно. Тобто, як, з чого все. І от хімія, яка тут використовується, як очистять скульптури. І, можливо, колись я і зможу ще щось долучитися правильно, а не як-небудь. Орієнтовно цю статую створили на початку 20-го століття. Її часто переміщали, допоки не розташували за адресою вулиця Поголянка, 20. Коли ж до неї все-таки добралися реставратори, то помітили на скульптурі сліди цементу та органічних речовин, які псували оригінальне каміння. Очистка від цього бруду – це лише перший етап усього процесу. Після чого будемо переходити до консерваційного етапу, який полягатиме в
укріплені структури каменя спеціальною кремнієвою органікою, яку нам нададуть партнери з заходу представництва РЕМЕРС в Україні. І після чого ми будемо власне проводити доповнення і відновлення тих всіх елементів. Також один день в межах цього творчого заходу виділять реставрації на території Личаківського цвинтаря. Тому що там після буревіїв є, тобто, багато понищених скульптур, то ми наступного тижня один з днів виберемо для того, щоб піти і ще одну з скульптур там на Личакові в польових умовах відновити. Ті елементи, які, тобто, відкололися, відбилися. Триватимуть дні реставрації до 13 серпня включно. Усі охочі можуть долучитися до оновлення скульптури на вулиці Поголянка, 20 у будні з 10 до 14 години. Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів». Гран-прі на міжнародному фестивалі. Духовий оркестр «Львівські фанфари» разом із Львівською дитячою школою мистецтв номер 5 та мажоретками «Феєрія» здобули гран-прі 4-го міжнародного конкурсу фестивалю духових оркестрів. Подія проходила у польському місті Щецині. Загалом ансамблі провели 7 концертних виступів. І наші колективи у 4 категоріях, а саме сценічному конкурсі, марш-параді, статичному концерті та шоу-дефіле набрали найбільше балів. За словами керівника оркестру Андрія Нелеськіва, це був перший виступ за кордоном за останні 1,5 року. В цілому до конкурсу було закваліфіковано 8 оркестрів з Польщі та Прибалтики. Документальну виставу, створену на основі розповідей мешканців геріатричного пансіонату, безкоштовно покажуть у селах Львівської громади. Перформанс має назву «Осінь на Плутоні». Раніше проєкт переміг у конкурсі «Зробимо Львів кращим» у галузі культури. Нашим журналістам вдалося зазирнути за куліси вистави, то з чим вона дивуватиме, дивіться далі. Найважніше, щоб людина в серці не носила камінь. Реальні історії, які ожили на сцені. На Львівщині безкоштовно покажуть лялькову виставу незалежного режисера Сашка Брами, що має назву «Осінь на Плутоні». Документальний перформанс заснований на розповідях 5 підопічних Львівського геріатричного пансіонату – Мирослава, Святослава, Марини, Михайлини та Гені. Маріонетки детально повторюють риси обличчя стареньких та говорять їхніми голосами. Голоси записував Сашко Брама разом із своєю командою протягом року. І ці голоси є голосами цих людей безпосередньо. Вони там знімали, ну не знімали, а створювали такі умови для того, щоб записувати їхні пісні, їхню мову, про що вони думають. Акторка Ксенія Арнаут – одна з небагатьох, хто сама обрала, кого саме хоче зіграти. Дівчину зацікавила історія старенької пані Гені, прикутої до інвалідного візка. Бабуся уже підзабула історію свого життя, однак чітко пам'ятає, що була артисткою. В п'єсах грала, в 3 п'єсі главних і головної ролі грала. Грала от на Ходгрицю та й на Вечерницю. А ще пригадує кілька пісень. Мені дуже імпонує цей персонаж. Це така артистка. І мені цікаво, мені здається, що, можливо, я в старості буду схожа на неї. Вперше «Осінь на Плутоні» показали на сцені Львівського театру імені Лесі Українки у 2017 році. Згодом вистава гастролювала за кордоном – Польщею, Німеччиною та Словенією. Назва перформансу просякнута символізмом. Осінь – це старість. А Плутон, тому що, ну, зазвичай, коли людей віддають в ці геріатричні пансіонати, вони стають мало кому потрібними. Відповідно, вони самотні, а Плутон – це є така, якби, віддалена частинка космосу. І от ніби ті люди, вони в якомусь такому далекому, холодному місці, і до них немає нікому справи. Усіх 5 прототипів ляльок уже немає серед живих. Актори розповідають, перформанс не залишить байдужим нікого. Це історія із післясмаком болю, який іще довго щемитиме. Я сама, перш ніж потрапити до цього проекту, я була на цій виставі як оглядачка, і я плакала всі рази. Говорити про це потрібно, тому що ми часто забуваємо, що існують такі доми, де є достатньо насправді самотні люди.
У ці вихідні виставу безкоштовно покажуть в Лисиничах та Підбірцях, а згодом у Винниках та Зашкові. До слова, раніше цей мистецько-соціальний проект став переможцем у конкурсі «Зробимо Львів кращим» у галузі культури. Юлія Малеєва, Мирослав Пархомак. Правда тут, Львів. На такі новини ми з вами прощаємося. Ви ж бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям і не забувайте вмикати нас щодня о 20:30. Ще більше правди шукайте на нашому сайті правдатутньюз.ком. До зустрічі. We'll be right back.